Сумській міській громаді з початку цього тижня розпочинають видачу гуманітарної продуктової допомоги людям пенсійного віку – від 70 до 75 років. Сумський міський голова нагадує, з перших днів війни Суми опинились в оточенні ворожих батальйонів. І повсякденні питання забезпечення продуктами, ліками, іншими необхідними речами перетворились на величезну проблему. Перші гуманітарні вантажі сміливці доставляли до оточеного обласного центру з великою небезпекою для життя. А перший великий конвой невідкладної гуманітарної допомоги – 7 вантажівок, 130 метричних тонн від Організації Об'єднаних Націй прибув у Суми 18 березня. Сьогодні у Сумах відновлені довоєнні системи постачань. Однак, акцентує сумський міський голова, в місті багато громадян, які під час війни не змогли виїхати в евакуацію та потребують додаткової уваги і підтримки з боку місцевої влади. Ми роботу по видачі гуманітарної допомоги розпочали декілька місяців тому. Дійсно, раніше, коли місто було в окупації, ця робота була трошки по-іншому організована. Це було дуже набагато складніше робити, але зараз ми секторизували цю роботу, і зараз видачою гуманітарної допомоги займається у нас перший гуманітарний штаб міста Суми, який очолюють Олег Резник і Ксенія Гриник. Вони разом працюють над цією роботою, і можу вам сказати, що цей фонд у нас почав працювати з 25 лютого. Ми чітко відповідаємо за гуманітарну допомогу, яку надає наш перший гуманітарний сумський штаб, і також за видачу державної допомоги. Державна допомога видається вже декілька тижнів, і це відповідні категорії населення. Зараз це пенсіонери. Перш ніж ми почали видавати державну допомогу пенсіонерам, ми видали її незахищеним верствам населення, людям з інвалідністю. Видавали також переселенцям. Зараз по переселенцям у нас інша програма працює. Тобто всім категоріям соціально незахищеним, тим, кому в першу чергу потребує ця допомога. А зараз ми вже починаємо всім пенсіонерам видавати 70-75, потім будуть інші категорії. Міський голова нагадує, пакети державної гуманітарної допомоги для жителів Сумської області досі формували в інших регіонах. На сьогодні ця робота тимчасово призупинена, але пакети з продуктами, що видаватимуть сумчанам цього тижня, сформовані місцевими органами влади. По державній допомозі зараз не припинена видача, не припинена. Але зараз ми готуємося до прийому надходжень відповідних пакетів, які формуються не на території нашої області. Раніше ми це робили самі, зараз ми чекаємо це з інших областей, які надійдуть до нас пакети з гуманітарною допомогою державною, і ми потім будемо їх видавати. Це буде протягом, ми плануємо десь протягом 2 тижнів. Але щоб не зупиняти роботу по видачі до гуманітарної допомоги, ми вирішили сформувати на базі і за сприяння нашого гуманітарного, першого гуманітарного фонду, сформувати відповідну кількість наборів і продовжити видачу гуманітарної допомоги, продуктових наборів вже за рахунок нашого гуманітарного штабу пенсіонерам. Ми 2 тижні тому видавали 70+, 75+. Зараз ми плануємо на наступному тижні з понеділка видавати 70-75 ці категорії. Ці категорії у нас 12 тисяч населення. Ми формуємо відповідну кількість наборів, розподіляємо їх по школах. Задається питання, чи отримають державну потім допомогу 70-75 пенсіонери. Отримають. Але це буде вже після того, коли отримують всі пенсіонери, і буде вже друге коло видачі гуманітарної допомоги, тому що нашу гуманітарну допомогу ми також починаємо, будемо видавати і іншим категоріям пенсіонерів, і на після того, як ми пенсіонерам всім видаємо цю гуманітарну допомогу, ми знову повертаємося до багатодітних родин, до категорії безробітні люди, які зареєстровані в центрі, до незахищених верств населення, дітям, яким також потрібна ця допомога. Ми починаємо друге коло. Я просив би зараз всіх мешканців просто з порозумінням поставитися до цієї ситуації, тому що ми не робимо це за один день, ми не зможемо це зробити за тиждень, тому що це черги,
Це треба залучити велику кількість людей, які готуються до цього, тому що це внесення в комп'ютер бази даних, відстеження, щоб всі отримали, це безпека, це навчання працівників, які також змінюються і розширюється їх коло, хто видає, хто робить цю видачу в відповідних місцях. Ми не можемо також і повідомляти завчасно, і наш ворог не знав, де це робиться, ми змінюємо місця видачі. Враховуючи жорстокі ракетні обстріли, яких задають росіяни саме по українських містах, з метою залякати і підкорити українців, Олександр Лисенко повсякчас наголошує на максимальних заходах безпеки. Вони обов'язкові для самих людей і для влади. Поки що в центрі, молодіжному центрі «Романтика» видача здійснюватися не буде, тому що це дуже публічне місце. Велика кількість людей там збирається. Ми будемо робити це по мікрорайонах, будемо повідомляти саме за день, за два, де це буде робитися. Слідкуйте за сайтом Сумської міської ради, слідкуйте за повідомленнями і сайтом гуманітарного нашого штабу, за моїм фейсбуком слідкуйте, за іншими засобами інформації, тому що ми це будемо робити, але будемо робити це за день, за два. Працюють наші працівники соціальних служб на видачі, працюють вчителі, працюють працівники освіти, і всі вже навчені і розуміють, що їм треба робити. Ми хочемо, щоб кожна людина отримала допомогу від міста Суми, від нашої громади. Всі категорії, вибачте за таке слово, категорії людей, але ми розділяємо людей для того, щоб їм було комфортно отримати гуманітарну допомогу. Особисто тримаю це питання на контролі. Олег Миколаївич Резнік, який займається прийомом цих вантажів, вони їх приймають, розподіляють. Це величезна робота. Ми будемо визначати тих людей, які є у нас волонтерами. Обов'язково ми це зробимо публічно, подякуємо, тому що сьогодні це багато, велика кількість людей, які безкоштовно працюють кожен день, ходять як на роботу. Ми залучаємо сьогодні і представників добровольчих формувань, і спортсменів, і всіх небайдужих, щоб нам допомагали в цій роботі. Секретар Сумської міської ради Олег Резнік розповідає, як склалась співпраця з представниками американського благодійного фонду. Саме її гуманітарні пакунки отримають цього тижня сумські пенсіонери віком 70-75 років. Фінансується World St. Kitchen Congress США. 19 квітня був телефонний розмов з представниками World St. Kitchen. Буквально 12 хвилин ми балакали, і 23 квітня вже вони приїхали з делегацією, американські представники приїхали саме в Суми. З собою вони привезли 1200 пакетів продуктових наборів, вага кожного більше 10 кілограм, для того, щоб ми ці пакети роздали саме старостинські округи, це Битицький старостинський округ і Великочернеччинський старостинський округ. Чому саме їх? Задача World St. Kitchen – це допомога містам, сел, які підпали під окупацію, які були, зазнали бомбардування, які перебувають під обстрілами, а також міста, села, які саме гранічать з Російською Федерацією, тобто на лінії. Вони були у нас один день, два дні були. Ми виїхали з ними саме на видачу в Битицький, Великочернеччинський, Старостинський округи, де ми видали гуманітарну допомогу. Після цього вони побачили, як ми працюємо. І на даний час я вже від них станом на червень отримав 26 вагонів, загальна вага 619 тонн. Зараз у мене стоїть на розвантаження 20 вагонів і кожен день приходить по 3 фури. Об'єм роботи, чесно вам скажу, дуже великий. Чому? Тому що перший сумський гуманітарний штаб охватив не тільки місто Суми, а ми вийшли вже на обласний рівень. Останній тиждень працює на складі у мене від 50 до 70 людей. Ми в день фасуємо від 6 до 7 тисяч пакетів, вага кожного більше 12 кілограм. На раді було вирішено питання, у зв'язку з тим, що 75 плюс було видано пенсіонерам державної допомоги, це по постанові 328. Я запропонував, кажу, давайте я погоджу з World St. Kitchen для того, щоб ми взяли якусь категорію людей, і ми її охватили. Було вирішено про те, що
так як 70+, ми не видавали, а їх 11 до 12 тисяч. Ми вирішили, що 10 тисяч пакетів ми забезпечимо саме від партнерів Works & Kitchen. І вони сказали про те, що ми вам віддаємо категорію 70+, для того, щоб ви її закрили. Взагалі вони, першочергово, вони роблять уклон на ВПО, внутрішньопереміщених осіб, вони роблять уклон саме на, не дай Бог, загиблі сім'ї, а також роблять уклон на села, міста, де є обстріли і де була окупація. Ми зразу тільки Тростянець було звільнено, ми вже там роздавали, вартирки роздавали. Тобто вся Сумська область, вона зараз під Works & Kitchen. Американська сторона бере на себе і транспортні витрати на перевезення вже фасованих наборів до місць видачі. Надалі ж, говорить Олег Резнік, американські благодійники готові закуповувати продукти харчування у виробників Сумщини і таким чином їх підтримати в умовах війни. Коли закриємо 10 тисяч пакунків 70+, ми хочемо підписати з ними договір про те, що не вони нам поставляють продукцію, а вже вони виділяють кошти на закупку саме продукції, яку виробляє Сумська область. Так зробив Дніпр, так зробив Київ і так зробив частково Харків. В ці набори входить літра молока в пакі, але вона не буде не в самому пакеті, а її будуть видавати для того, щоб пакунок не розлився. Банка кофе, чай, тушонка, макарони, рис, булгур, там ілі шпроти, ілі кілька, консервовані ілі ананаси, ілі персики, ілі там ассорті, консервовані огурці, кілограм муки, літр олії, літр або пів літри. Бо чому я кажу літр або пів? Бо якщо, наприклад, у нас сахар, ми кладемо пів кілограма, то олії літри. Якщо кілограм сала, то цукру, то тоді пів літра. Тобто вага потім дві банки там тюфтєлі і м'ясні, це в стеклі, і дві баночки у нас виходить паштет, потім кускус, або гречка, або якась крупа. Тобто вага кожного набору близько 12 кілограмів. Щодо подальшої роботи саме з цією організацією Works & Kitchen, ми співпрацюємо і далі з нею. Я хотів би нагадати, що на День Конституції теж було з ними погоджено, і ми забезпечили всіх добровільчих формування членів офіційних, тих, які зареєстровані, які проходять в добровільчих формуваннях, забезпечили одним продуктовим набором саме цієї міжнародної організації. Всі були задоволені, і це, знаєте, це така, як подяка їм, і до свят, і подяка їм за те, що вони за мінімалку боронять наші суми. В подальшому будемо працювати з цією організацією, якщо все у нас вийде, бо у нас не тільки місто Сум, у нас вся Сумська область на даний час. Якщо вийде, ми відпрацюємо ці 10 тисяч наборів, а також спустимося на якусь ще категорію. Я думаю, що у нас і вантажу, і людей, і організація у нас організована, все нормально. Тобто хватить. Головне, щоб сил хватило. Заступниця Сумського міського голови Віра Мотричко розповідає про місця і час видачі пакунків з продуктами. Дякує за допомогу волонтерам і представникам міжнародних благодійних організацій, а також всім, хто долучається до цієї роботи у свій вільний час. Видача буде здійснюватися з понеділка, це 18.07 по 22.07. В закладах освіти це 5, 9, 17, 22, 27 школа. Все це всю цю інформацію ми надали через засоби масової інформації. Зараз сьогодні з вами співпрацюємо з Сумською міською радою, а також ми співпрацюємо безпосередньо з квартальними головами квартальних комітетів. Ми сподіваємося, що люди розумінням будуть ставитися до цієї інформації, і в один день всі сумчани не прийдуть, а все ж таки
зроблять так, бо наші працівники в органах місцевого самоврядування і всі, хто долучається до цієї роботи, вони ще й виконують свою роботу на своїх робочих місцях, і це вже йде, як я кажу, друга, третя зміна. Ми дякуємо дуже закладам освіти за те, що вони на сьогодні, будучи в відпустках, надають цю можливість, виходять на роботу разом з батьками, разом з тренерами і, ну, як, і спортсменами, вигружають цю гуманітарну допомогу, потім розставляють її, готують, це робочі місця, департамент соціального захисту разом з працівниками освіти, вони будуть вести електронну цю реєстр видачу, щоб не було повторних і все було згідно бази. І також, взагалі велике дякую першому гуманітарному штабу, бо вони вже нам дали логістику, і ту вони вирішують. Ми тільки отримуємо вже готові набори. Ми, Сумська міська рада, працюють не тільки з першим гуманітарним штабом. До нас звернувся Міжнародний італійський фонд АВСІ, який на сьогодні співпрацює з ООН. І ми на сьогодні вже більше, на 15.07, вже видали більше 4000 пакунків теж гуманітарної допомоги внутрішньопереміщеним особам. На сьогодні вони визначили, що це тільки внутрішньопереміщені особи. Далі, коли в нас вже буде видано більше 10 тисяч у нас цих осіб, які реєструються і зареєстровані з першого дня війни, це приблизно 7 тисяч осіб у нас зареєстровано. Чому? Бо кожного дня, я не можу сказати, це треба на кінець дня, у нас стоять цифри, але кожного дня реєструються нові особи. Це більше на сьогодні складають Сумський район, які приїжджають і теж реєструються, щоб отримати і фінансову допомогу, яка йде державна, і ми зразу видаємо цей гуманітарний набір. Також в місті Суми працюють інші. Це, як сказав Олег Миколаївич, це Червоний Хрест, інші міжнародні релігійні організації, які надають той соціальний хліб і інші пакунки. Тобто все населення, яке працездатне і може надати цю допомогу, ми всім дякуємо за таку спільну співпрацю. Якщо брати наші служби, які працюють з забезпечення, соціального забезпечення населення, це у нас Департамент соціального захисту і всі структурні підрозділи, це центр Берегиня, яка обслуговує на дома, на людей, які потребують цієї соціальної уваги особливої. Це також у нас центр є реінтеграції, це у нас служба управління у справах дітей, центр матері і дитини. Всю цю роботу ми робимо разом. Я сподіваюся, що ми це і продовжимо, бо велике йде навантаження, велика кількість людей ще не прибула до міста Суми, спеціалісти теж, ми обходимося тим резервом, який на сьогодні є на роботі. Так? Багато людей ми теж не залучаємо, бо нема того фонду оплати праці. І я ще раз наголошую, що з порозумінням і з повагою, і не треба вдячності, ми це робимо, як кажуть, як теж як волонтери, але ми це робимо і після роботи, і в вихідні дні. І то я дуже дякую волонтерам, які долучаються, і робимо ми цю справу разом. Під час війни актуальним є питання пошуку зниклих родичів, виникнення різних проблем у родинах. Посадовець розповідає, цій роботі в Сумах теж приділена велика увага. Управління у справах дітей і міський центр соціальних служб, то на сьогодні ми проводимо таку роботу, це і вилучення дітей, і їх усиновлення, і всі. Я прошу вам, доводимо сьогодні інформацію, ми вам надаємо контактні телефони цих служб, і просимо, щоб ви довели до відома населення, і в разі таких складних обставин в родинах мають право звернутися до нас, і ми будемо піклуватися про цих дітей. Також це дорослого населення, теж ми тоді звертаємося в центр Берегиня, і якщо це потрібно, то ми приділяємо особливу увагу. Багаторічна очільниця Департаменту соціального захисту Сумської міської ради Тетяна Масік звітує про важливі напрями різних видів допомоги внутрішньопереміщеним особам. Вони отримують з державного бюджету по 2000 і 3000 – це особи з інвалідністю і діти. Для роботи задіяні всі спеціалісти, які забезпечують прийом населення з усіх питань, тому там і внутрішньопереміщені особи, і всі питання державних соціальних допомог. Тому ми стараємося в першу чергу звернути увагу на ті сім'ї, які приходять з маленькими дітками, на осіб, які похилого віку,
тобто вирішуємо це. І два рази на тиждень ми отримуємо допомогу італійську, яку сказала Віра Володимирівна. Ми її забезпечуємо доставлення, розгружаємо тут своїми силами і за допомогою наших добробатів. Дуже велика подяка їм, які завжди допомагають вирішувати ці питання, тому що машини приходять і зразу треба терміново вигрузити 400 наборів. З березня, і в березні, і в квітні, і в травні забезпечували ми внутрішньопереміщених осіб гуманітарною допомогою, яку отримували від інших благодійників, від і першого гуманітарного штабу. Тобто дуже вдячні були ці внутрішньопереміщені особи, тому що більше 500 наборів вони отримали. І, можна сказати, запитуємо, які ще в них є питання, тобто гуманітарну допомогу, які населення надавало речами, ми теж видавали. І коли приїжджали з Донецька, з Маріуполя, люди, коли у них взагалі не було одягу, то вони від нас виходили, маючи одяг, і мали можливість навіть тут уже скористатися цим одягом. Тому дуже подяка також нашим мешканцям міста, які звертають на це увагу і пропонують свою допомогу. До нас звертаються мешканці через телефони, через урядову гарячу лінію, звернення на міського голову з питань надання гуманітарної допомоги в різному вигляді. Тобто це продукти харчування, це засоби гігієни. Ми такий облік ведемо окремо в департаменті. Це на сьогодні це більше 7 тисяч звернень, і на сьогодні більше 5 тисяч осіб вже отримали гуманітарну допомогу, за якою ми звертаємося до першого гуманітарного штабу, до обласного гуманітарного штабу і різних волонтерів. Категорії, які найбільше звертаються, це є пенсіонери, це малозабезпечені сім'ї, це одинокі мами. Це сім'ї, де виховуються двоє дітей, особливо коли одна чи двоє цих дітей є особами з інвалідністю. Тобто в першу чергу приділяється увага таким категоріям. Отримали допомогу вже по 15 тисяч гривень, це одноразово. 1900 осіб отримують допомогу щомісячно по 6,5 тисяч гривень. І 1629 осіб отримують допомогу у нас на сьогодні на житлово-комунальні послуги. Допомога виплачується на неопалювальний період 620 гривень, на опалювальний період буде виплачуватись 1240 гривень. Допомоги отримують ті добровольці, які не вступили до Збройних сил України. Продовжена у нас робота по призначенню субсидій, пільг в опалювальний період, тобто до кінця квітня. І хочу сказати, що той же березень, квітень, виплати проводились державою, фінансування своєчасно. Деякі періоди було тільки отримання готівки там через пошту, були такі затримки, ви розумієте, з яких питань. А так фінансування проводилось вчасно. У нас більше 25 тисяч сімей перебували на обліку в опалювальний період. І 10197 – це ті, які отримували пільги на житлово-комунальні послуги. Загальне фінансування було у нас за опалювальний період з державного бюджету 224 мільйона гривень. В травні місяці ми вчасно провели розрахунок субсидій на неопалювальний період. В результаті опрацювання 22 тисяч справ, 10 тисяч на сьогодні, 17 домогосподарств користуються субсидією. Це у ті, в яких є більше нуля, тобто суму, яку вони можуть отримати з готівкою. Інші всі, там 12 тисяч, це ті, які перебувають на обліку, вони мають право на субсидію і автоматично далі буде їм подовжена, але у них розмір субсидії, враховуючи доходи, нуль. Профінансовано у нас на сьогоднішній день і травень, в червні отримали кошти, і червень профінансовано. Коли говорити про ці два місяці, то це 7 мільйонів гривень профінансовано, в тому числі червень 3,8 мільйона гривень, і з 6 липня всі, отримуючи субсидії і пільг, мали можливість вже отримати готівкою ці кошти.
Также за літній період у нас збільшилась кількість отримувачів пільг, тобто чому? Тому що хто отримував субсидію в зимовий період, в опалювальний, то вже не має права на неопалювальний, вони переходять на отримання пільг, ми їх переводимо. Тому на сьогодні 11 тисяч – це отримувачі пільг. У співпраці з підприємством «Сумська паляниця» на території сумської громади для певної категорії сумчан діє проєкт «Соціальний хліб». Щотижня отримують у нас 300 осіб одиноких непрацездатних громадян, які перебувають на обліку в територіальному центрі Берегиня і отримують два хлібобулочних вироби, тобто хліб і булочку. Також я хотіла сказати про те, що нове – це те, що в цей час ми займаємося оформленням документів особам, нашим мешканцям, які прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб. Вони отримують допомогу на покриття витрат за житлово-комунальні послуги. Це розмір допомоги йде як людина день, це 14 гривень 77 копійок на одну особу за день. І ми перевіряємо наявність внутрішньо переміщених осіб за цими адресами, проводимо призначення цих допомог і передаємо ці документи на область і далі йде фінансування з державного бюджету і з інших фондів. На сьогодні у нас в травні ми призначили 73 власникам житла нашої громади, які прихистили в себе 168 внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні 130 осіб, з якими ми опрацьовували це питання, і 130 призначили також таку допомогу, передали документи за червень місяць. Запрацювали і реабілітаційні заклади, які забезпечують реабілітацію дітей з інвалідністю. На сьогодні це у нас Трускавці, це у нас Віднова в Сумах, і зараз починає приймати дітей з інвалідністю наш обласний центр реабілітації. Тобто вже на сьогодні у нас пройшло направлено на реабілітацію 17 діток, і 7 вже також на сьогодні подали документи, також будемо направляти на реабілітацію. І потрошку починають бажаючі з'являтися, їдуть на оздоровлення, сам курортне, наші ветерани. Є відповідь і на запити сумчан, житло яких було пошкоджене під час бойових дій та бомбардувань і нині непридатне для проживання. 24 таких постраждалих домогосподарств, члени їх цих домогосподарств звернулися до нас з документами і для надання допомоги 45 особам. Допомога була призначена, допомога призначається за рахунок коштів бюджету громади в розмірі, де мешкала одна-дві особи, це 3 тисячі гривень. І більше, три особи більше – це 4 тисячі гривень. Допомоги ці були призначені і виплачені. Але в постанові Кабміна були внесені зміни, і що дало можливість таким особам стати на облік як внутрішньо переміщені особи. І з травня місяця всі ці члени домогосподарств стали на облік як внутрішньо переміщені особи, і вони з держави тепер отримують кошти на проживання. Війна проти вторгнення Росії все ще триває, і вона кардинально змінила і ускладнила життя українців. Посадовці Сумської міської ради говорять, маємо об'єднатись у спільному подоланні всіх проблем, зумовлених війною, обмеженими коштами, і головне – всі разом вірити в перемогу Збройних сил України.